Капітальний ремонт на проспекті Небесної Сотні. Колишньому маршала Жукова на фінішній прямій. Підрядники навіть випередили строки і вже відкрили дорогу для проїзду машин. На проспекті вже повністю замінили трамвайні колії та розпочали так званий косметичний ремонт. Другий етап капітального ремонту перехрестя проспекту Небесної Сотні розпочався ще в середині квітня. І майже всі роботи виконані, тож можна спостерігати перші результати. Завершили встановлювати нове трамвайне полотно, по якому курсує 13-й маршрут. Підрядники кажуть, що нова сучасна технологія прослугує щонайменше 50 років. Адже бетонні плити під полотно заливали прямо на місці із застосуванням чеської технології. Потім уклали нові колії і заасфальтували дорогу. Тож тепер нарешті проїхати по проспекту Небесної Сотні можна вільно і без заторів. Будівельники кажуть, що завершити всі роботи зможуть вже через тиждень. Адже залишилося тільки відремонтувати тротуар, а нову тактильну плитку і пандуси вже встановили. Тож чекати закінчення ремонту до 10 червня, як обіцяли раніше, не доведеться. Плітка, пуття вже готові. Плітка замащує, ну як от ви бачите на той стороні, так і на цій буде. Замащуємо і все, і трамвай може ходити. Осталося робити все фінішно? Так. Дорога готова, уже пустили движение, осталось тротуары. И все, буквально на неделю, я думаю, максимум.